Боротьба за Україну сьогодні йде як на військовому фронті, а також і на інформаційному. Фундація «Будучність» горда бути причетною до створення чесного, потужного, авторитетного і надійного медійного джерела «Форум ТВ». Саме у цей час, 10 років тому, було створено телебачення «Форум ТВ» у Канаді. «Форум ТВ» – це канадсько-українська телепрограма, яка вже 10 років чесно і достойно виконує свою місію – натхненно працювати для української громади у Канаді, інформувати та говорити правду про Україну на весь світ. А в час російсько-української війни «Форум ТВ» став справжнім медіа-воїном на інформаційному фронті, наближаючи перемогу України. Вітаємо засновників, творчу команду, прихильників та глядачів телепрограми «Форум ТВ» із 10-річним ювілеєм. Успіхів, натхнення, цікавих тем і процвітання. Многая літа!